був перший в Америці з того моменту, як розпочалася війна. Але от ваша така культурна дипломатія і ваша діяльність, вона була зосереджена в Японії, тому що ви туди кілька разів їздили от з того часу. І Європа. Дуже багато було в Польщі. Я так розумію, що початок був в Польщі, тому що ви там перебували. Я була до початку війни у монастирі у Греції. І я знаходилася в храмі, ну, навіть в монастирі, так прямо скажемо, і жила там з монахинями. І вони мене прийняли, це ж треба дозвіл отримати від ігумені, вона мені дала дозвіл. І я на 22 число була, значить, вже там. І ми молилися кожного дня, і для мене це такий мій період мого мовчання, очищення і мій сакральний період, так скажемо. Але я вже відчувала, що щось має бути не те. Ну, тобто це ти розумієш, що тобі тут виступає і Байден по телебаченню попереджає, ще хтось попереджає, це постійно всіх готують до тривожного чемодану і так далі. Думками, можна так сказати, я десь була готова, але емоційно взагалі ні. І потім, прервавши оцей свій, там, так скажемо, молитвенний час, я поїхала до Польщі через Україну. Коротше, там були в нас, треба було і речі взяти, і так далі. Так? Це все складно. Це все складно згадувати, але я опинилася у Польщі і зрозуміла, що я маю діяти, що тих новин, які бачать іноземці, там, ну, європейці, та недостатньо, тому що ми всі маємо об'єднуватись українцями і їх об'єднувати з нами. Вони мусять бачити, що ми в супротиві, що це супротив людей, що це не політична гра ніяка. І ми пішли отак от, ну, почали збирати оці марші. І коли я обернулась назад, я побачила, що у нас там реально йде тисячі людей. І це було в Варшаві, і це і було зворушливо. І водночас, знаєш, ми це зможемо. Ми зможемо перемогти? Ну, так. Ну, просто я зрозуміла, що люди, як, знаєш, отак от ми просто гуртуємось. І коли це був марш матерів в Лондоні, так само наша така довжелезна оця смуга нас була, там ниточка, там стрічечка нас, так, була, перекрила майже там весь цей Лондон. Ми, ну, я пишалась от тими людьми, які це допомогли організувати, і тим, що ми ось ідемо і тримаємо колону.